Його називають новатором, господарником та мером з великої літери. Уже рік, як Луцьк втратив Керманича, заміни якому й досі не знайшлося. 7 років Микола Ярославович Романюк робив місто кращим. За його каденцією у Луцьку відкрили зоопарк та ЦНАП, завершили будівництво мосту біля залізничного вокзалу, відновили освітлення пішохідних переходів, залучили міжнародні кошти та особливу увагу він приділяв дітям. Він дуже любив дітей. Звичайно, в першу чергу для нього велике значення мала родина. Навіть мови немає. Він відчував себе зараз винуватим перед тим, що мусить довго затримуватись на роботі, а там дружина чекає з вечерею, можливо, чи вже сніданком навіть іноді. В грудні минулого року він випадково дізнався про хворобу моєї доньки. Ми тоді мали дуже складне запалення, і нам довго не могли поставити діагноз. І Микола Романюк зателефонував мені, і запропонував свій чіткий якийсь такий сценарій дій. Я пам'ятаю це дуже добре, перейнявся моєю проблемою і щиро хотів допомогти. І саме головне, він тоді реально мені допоміг, за що я йому буду вдячний до кінця життя. Хтось Миколу Романюка запам'ятав як чудову людину, друга сім'янина, але перш за все він був відповідальним та людяним політиком, адже був з лучанами навіть у найважчі моменти під час Євромайдану. Він мене запитав пораду, каже, як це донести. Я кажу, ну, напевно, треба вийти і сказати, і підтримати людей, тому що зараз їм, як ніколи, потрібна підтримка, і особливо такої людини, як ви. Я пам'ятаю, ми з ним вийшли на сцену Майдану, він звернувся до лучан, зазначив свою позицію, і у багатьох тоді відлягло, тому що всі зрозуміли, що це вже влада міста, і місто з нами. І мені відлягло, і мені стало тепліше, легше. Тому вічна пам'ять, і, на жаль, йдуть від нас найкраще. Під час Революції Гідності в 2013 році близько 1000 студентів прийшли до міської ради, які хотіли почути позицію міської ради, міської влади. І Микола Ярославович, як би йому складно не було, а він тоді ризикував, бо тоді ще був режим Януковича при владі, піднявся на сходинки, привітав студентів і сказав, що він засуджує побиття студентів в Києві. Я думаю, це характеризує як мужню людину, яка в важкий момент стала поруч з громадянами міста Луцька. Микола Ярославович запам'ятався як людина широкої душі і як дуже мудрий, досвідчений, гнучкий політик, який вмів не йти в лобову атаку, але який завжди вмів обійти проблему. Це була мудра, досвідчена людина, яка могла навколо себе згуртувати всіх і своїх прихильників, і в тому числі тих людей, які не зовсім його підтримували. Минув рік після смерті Миколи Романюка. Спогадами про нього рясніють соцмережі. Та найбільше їх на вулицях міста, у проєктах, які він реалізував для лучан.